Шановні колеги, будь ласка, ми обговорили це питання, і я думаю, що Верховна Рада буде визначатись під час голосування щодо долі цих двох проєктів, які регулюють дуже важливу тему. Я переконаний, що як мінімум в першому читанні об'єднаний закон Верховна Рада могла би підтримати. Шановні колеги, у нас з вами випав закон, який ми пропустили, на превеликий жаль, 4608. Я прошу, це стосується проекту закону про внесення змін до статті 110 Кримінального кодексу України щодо посилення кримінальної відповідальності за незаконне розміщення на території України державних символів інших держав. Будь ласка, автор Олег Валерійович, доповідь. Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні громадяни України, я думаю, немає великої потреби переконувати когось у необхідності прийняття законопроекту, який передбачає посилення кримінальної відповідальності за антиукраїнські дії, у даному випадку за знищення українських прапорів, за підняття прапорів іноземних держав на державних установах на території нашої країни. Подивіться, який безпреділ сьогодні відбувається на сході нашої країни, коли російські диверсанти, використовуючи місцеве населення, зривають, топчуть, палять, убивають, катують українських громадян за те, що вони ходять з українськими прапорами, натомість піднімають прапори якихось неіснуючих донецьких республік шизофренічних, російські прапори і тому подібну дурню піднімають над українськими державними установами. Може хто-небудь з нас уявити, щоб над Кремлем підняли український прапор? Що б зробив би Путін із цією людиною, яка б підняла над Кремлем український прапор? Його б як мінімум замочили в сортирі або відправили б у психушку. А у нас, виявляється, це нормально, коли знищують українські прапори, і за це ніхто не несе відповідальності. Це злочин. Українська держава має герб, має гімн, має національний прапор, і завдання кожного громадянина України із повагою і з патріотичними почуттями ставиться до рідного прапору. Так, як це роблять всі цивілізовані нації. У кожного дома прапор, у кожного на балконі прапор. А в нас що роблять манкурти, запроданці? Вони топчуться по українському прапору. І тому я пропоную тим, хто топчеться по українському прапору, хай у нього ноги відсохнуть, а до цього ще 5 років тюрми. І тоді він другий раз знатиме, як топтатися по українському прапору. Слава Україні! Прошу підтримати.